Я б хотіла, щоб ця суперсильна нація була ще суперздоровою. Здоров'я, профілактика, щось там треба. Мені хочеться зробити отак. Чому українці не люблять проходити профілактичні огляди? Коли мама з ось таким виглядом каже, що нам треба піти до лікаря, і все там буде добре, то точно добре не буде. Без анестезії. Біль – це є найкращий стимул, найкращий в лапках, який все-таки змусить тебе викликати швидку. 500 000 українців помирає від серцево-судинних захворювань. А чому я не обстежувався? Але тоді вже пізно. Турбота про себе – це класно. Турбота про себе – це не тільки зовнішній вигляд, гарний одяг, хороші, я не знаю, якісні там прикраси, а що це і здоров'я, і воно має домінувати. Вітаю, мене звати Олена Комар, я практикуючий лор-лікар, і я переконана, що зараз на часі створити всі максимальні умови для того, щоб в Україні запрацювали профілактичні огляди, для того, щоб українці вчасно і якісно обстежувались, і я сьогодні не сама. Привіт, мене звуть Ніка Головенко. Я також лікар. Крім того, я подруга Олени, дуже шкода, що ти забула про це нагадати. Близько 10 років я працювала інвазивним кардіохірургом, і в якийсь момент я усвідомила, що лікарі умовно ремонтують наслідки хвороби. І мене все більше цікавило питання, чому ми хворіємо, чому ми не можемо попередити хворобу, і яка наша відповідальність кожного з нас у цьому процесі. І тому з часом я почала вивчати психологію, тому на сьогоднішній день я є гештальт-терапевт у процесі навчання, і я переконана, що не можна розглядати людський організм тільки з фізичної точки зору. Окей. Про що ми сьогодні будемо говорити? Про що ми сьогодні будемо говорити? Чого взагалі ми двоє зібрались і вирішили про щось говорити? Через те, що багато років ми вже з тобою дружимо, багато років ми піднімаємо різні теми. І в один момент, коли ми з тобою розмовляли про тему, скільки людей помирає від серцево-судинних захворювань, чи важко тобі було піти спеціальності такої суперінтелігентної, чи тобі було важко перейти психологію, ми підняли кількість смертей в Україні від серцево-судинних захворювань, і це була космічна цифра. Чому так відбувається? Ми теж думали про це. Ось, і коли ми про це розмовляли, ми вирішили, що ми можемо створити якісь такі умови, щоб більше людей дізналось про те, як не помирати дуже рано. Так, тому що наші з тобою болички від формату студентських перейшли до формату професійних. І ми зауважили, що дуже мало інформації, такої простої, доступної, цікавої інформації про те, що робити з собою. Не перекладати відповідальність на когось, на умовно якихось дорослих, на державу, на лікарів, а що я вже можу зробити сьогодні для себе. Що можу зробити для себе і тим самим зробити щось краще для держави. Ми зараз продемонстрували себе як суперсильна нація. Продовж останніх 9 років ми це робили. А я б хотіла, щоб ця суперсильна нація була ще суперздоровою. І як показує досвід інших країн, як показують наші цифри, які є дуже сумні, нам треба стати здоровішими. Однозначно. Наш рівень оцього здоров'я мав би бути кращим і вищим. Що робити для цього? Що робити для цього? Так і називається наша сьогодні тема нашого першого подкасту. Чому українці не люблять проходити профілактичні огляди? Вони бояться, вони думають, що це дорого, вони думають, що це витратить в них дуже багато часу. Ну, принаймні, я таки взяла для себе 3 основні частинки, і от страху я б хотіла зараз почати. Ти думаєш, українці бояться проходити профілактичні медичні огляди? На мою думку, у нас абсолютно відсутня культура профілактичного огляду. Так? Якесь таке поняття, що це є нормально, що це є цікаво, що це є теж спосіб подбати про себе. Тому, якщо ми розглядаємо якийсь процес, то дуже було б гарно повернутися на початок. Тобто, коли формувалась звичка, коли вперше хтось дізнався з нас, що таке профілактичний огляд? Ще раніше. Раніше. Так, мені б зараз хотілося фокус уваги звернути на дитинство кожного з нас. От давай спробуємо такий експеримент. От пригадай своє дитинство, ти маленька Оленка, як виглядав профілактичний огляд, коли ви ходили до педіатра?
То я взагалі не пам'ятаю, щоб ми ходили до педіатра. От як я собі зараз бачу модель своєї поведінки своєю дитиною, як в мене виглядають профілактичні огляди моєї дитини, своїх я не пам'ятаю. Я пам'ятаю взагалі з дитинства суперпечальні дуже історії. Наприклад, одна з стоматологом пов'язана. Це коли мені було страшно, тому що я опинилась в один момент в кабінеті стоматолога. Мені ніхто не сказав, що Оленка, ми завтра готуємось йти до стоматолога, ти там відкриєш рот, тобі подивляться зубчики. Такого не було. Ти йдеш кудись, і раптом ти потрапляєш в кабінет до стоматолога, де не супер-емпат-стоматолог практично кричить до тебе: відкрий рота, не плач, я сказав тобі не плач. А батьки в цей час зазвичай теж ніби зі зв'язаними руками. А батьки дивляться ще так на тебе, чому ти плачеш, чому ти себе поводиш якось не так, якщо все окей, тобі сказали не плакати, відкрити рот, показати зуби. І це такі одні з таких, досить травматичний досвід, так? Травматичний. Якщо згадати, що відбулось в тому кріслі, то він супертравматичний. Переконана, що будь-хто з глядачів згадає свій і точно має якусь таку жорстоку історію з потрапленням до лікаря. І тому це формує досвід, який наша психіка намагається ніколи не відтворити. Тобто ми будемо уникати цього досвіду максимально, щоб не стикнутися з цими негативними емоціями. Я теж пригадую навіть якісь банальні, коли ми йшли до лікаря з якоюсь довідкою, це було, як мінімум, якесь страшне нудотство, де ти мав сидіти, чекати в величезній черзі, тобі казали: веди себе нормально, і ти взагалі не розумів, для чого ти тільки відчував щастя, коли це все закінчувалось. Ніхто не казав: дивись, як це гарно, ти щось за це отримаєш, ми дбаємо про твоє здоров'я. Ні, це все завжди було якимось таким, як мінімум, нецікавим процесом для дитини, як максимум травматичним. І, в принципі, ця модель, стосунки з медициною, стосунки з лікарем, вона поступово перетекла у дорослу сформовану особистість, в якої поняття лікар асоціюється з чимось таким, як би це уникнути. Але дивись, твоя історія, вона каже, що тобі там як мінімум нудно було. Моя подруга дуже близька, якої батьки лікарі, в якої батьки батьків лікарі, в лікарня це для неї було як дім. Вона любила туди йти до мами на роботу. Це було чудово і прекрасно. Кожне відділення знало її прекрасну дівчинку. І одного дня мама каже: ти йдеш сьогодні зі мною на роботу. І вона приходить до своїх, думала на той момент вона, друзів, і відбувається дуже печальна історія. Її зв'язують, прив'язують до крісла і виконують видалення мигдаликів без анестезії. Кінець історії. А ще потім кажуть: я мусив це зробити, мама чи тато. Я мусила це зробити. Це краще для твого здоров'я. Ти маєш пам'ятати, що я зробив це для тебе. Що для мене? Де тут була турбота? Боже Де мій. тут була турбота про дитинку, про все? Напевне, тому так і будуються. І зараз ми розгорнули, страхи. поступово трошки розгорнули це питання, як спочатку склалися відносини. Треба уникнути максимально контакту з лікарем. Другий момент, який сформувався, що якщо контакту не уникнути, є два фактори, які змусять тебе звернутися до лікарні. Перший – це біль. Біль – це є найкращий стимул, найкращий в лапках, який все-таки змусить тебе викликати швидку, прийти в поліклініку, що завгодно, тому що біль терпіти неможливо. Але вже коли ми приходимо через біль, ми вже точно знаємо, що нас чекає щось погане, і ми вже готові, зціпивши зуби, до цього знов травматичного досвіду. Нічого хорошого, тобто якогось процесу, що з цього часу я буду розуміти і завжди ходити до лікарів, та ні. Я знов виживу і продовжую уникати. І другий момент – це теж, яке сформувалося так в нас ментально, що профілактика, взагалі щось профілактика, медицина, це щось таке не дуже зрозуміле, це щось таке загартовуватися, якась фізкультура зі школи, щось таке дуже скучне. І треба піти на профогляд, щоб отримати якусь довідку. З довідками це теж окрема історія, тому що я, готуючись до того підкасту, розмовляла з людьми віковій категорії наших батьків, 60+. І більшість людей відповідала: як вас, умовно, мама, як вас проходили профілактичні огляди на роботі? Мама каже: треба було принести довідку, мами акцент на довідку. От про що ти кажеш? Довідку принести на роботу. Іноді ці довідки що робили? Купляли. І, відповідно, дехто в лікаря міг не бути впродовж 50 років, а потім випадково людина втрачає вагу, і діагноз злоякісне новотворення якоїсь там органа чи системи. І всі кажуть, така судьба.
Ну, не так кажуть. Кажуть, так ти ж в лікаря не був? Не був. А ти ж працюєш на роботі, де кожного року ви повинні були приносити довідку, що ти здоровий. Я її купляв. І таких історій безліч. І це найбільша річ, яка мене засмучує, що батьки, такі як наші, ваші батьки, глядачі, які дивляться нас зараз, яким 60+, якщо це було в досвіді вашому покупання цих медичних довідок, і я думаю, що найперше, що треба зробити, це подумати, яким же чином все-таки піти і зробити медогляд свій не на довідку, а для себе, для здоров'я. Угу. І важливо, на що би я хотіла звернути увагу, що якщо ти вже доросла сформована людина, так, в тебе Так. був травматичний досвід, чи просто ти хочеш сказати, мене не навчили цьому батьки, в нас не було так прийнято в державі, що завгодно. Треба подивитись на те точки зору на цю ситуацію з тої, що а чому я уникаю відповідальності? Чому я не беру відповідальність за своє здоров'я і не задаю собі питання, а навіщо я це роблю, як я можу за себе подбати? Чому я намагаюся уникнути, іначе я нічого не знаю, це якось не працює, і якось воно само все вирішиться. Але справа в тому, що часто не вирішиться. І коли вже воно на стадії того, хвороба я маю на увазі, яка вже не вирішиться так просто, вона не зникне сама. В останню чергу людина задумається, а якби я прийшов рік назад, 2 назад, 3 назад, а чому я не обстежувався? Але тоді вже пізно, вже треба лікувати наслідок. Я навіть з точки зору, от як лікаря зараз кажу, коли вперше я подумала історію, а чому пацієнт не прийшов раніше. В моєму досвіді я певний час працювала з онкологічними пацієнтами. І в мене практично щодня були такі пацієнти, які я йшла додому і думала, ну він же міг чи вона прийти раніше. Вони ж могли звернутися раніше. А стосовно онкології, 80% пацієнтів ключове онкологічних, і запитання. це не випадкова цифра, це дані з Національного канцер-реєстру, свідчать про те, що більше 70% виявлених онкологічних захворювань діагностуються на 3-4 стадії. На сьогоднішній день в На Україні. сьогоднішній день в Україні. Дуже, дуже печально. І це знову ж таки відповідь на питання, чому ми створили цей медичний канал, чому ми разом з Нікою хочемо щось розповісти для вас заради того, щоб якісним було наше життя з вами. Добре, давай почнемо розповідати. Значить, перше питання, яке цікавить мене. Як змінити оцей стереотип? Я сама лікар, так? Я сама півжиття навчалася і працювала, і навіть для мене оці слова здоров'я, профілактика, щось там треба, мені хочеться зробити отак. Ну, чому це щось таке нудне, якось воно наче не вкладається до твого життя, це щось таке, що треба змінити життя, якось правильно харчуватися, почати бігати по ранку, а я не люблю цього робити. З чого варто почати, якось так приємно для себе, оцю профілактику? Ну, я думаю, що профілактику, це не можна так сказати, от сьогодні я почну жити з профілактичними якимись елементами в своєму житті, чи сьогодні в мене все зміниться. Показує досвід, що на сьогодні змінюються тільки пацієнти, в яких гострий інфаркт міокарда, яких ти бачила тисячі, чи в яких там супергострі захворювання, які виникають настільки нестерпні умови, що вони не можуть з ними жити. Я думаю, що важливе значення має, якусь місійність має в тому, що люди повинні знати про те, що можна зробити, щоб жити краще і здоровіше в плані якості фізичного і ментального здоров'я. Що ми можемо їм запропонувати? Ми можемо їм запропонувати те, чому треба обстежуватись інформацією. Можемо не запропонувати, ми можемо їх налякати. На когось цей страх вплине, і він піде, зробить цей плановий медичний огляд, на когось він не вплине. Я думаю, що тут треба такі зони відповідальності трошки розділити. Що має бути зона відповідальності особистісна, так як ти вже казала, що оце все скидання відповідальності я не знав. Має бути зона відповідальності особи як такої, має бути зона відповідальності нашої держави як такої, і в цілому
має бути така якась суспільна зміна, і це повинно однозначно бути айсбергом цього всього, таким керуючим механізмом повинно включитись Міністерство охорони здоров'я через те, що вони можуть давати, не протоколи, вони можуть заохочувати якимось чином пацієнтів. Наприклад, як це могло б працювати? Ну, Є якийсь наприклад, приклад? Дивись, можемо, наприклад, привести Німеччину. Так, наших громадян зараз дуже багато в Німеччині в зв'язку з, ми всі знаємо, з якими подіями. І кожного є якісь свої враження. Хтось супер захоплений, але більшість всі незадоволені. Незадоволені, тому Чому? що до лікаря чекати, до лікаря дуже довго. Так як в нас, я сьогодні захотів і завтра потрапив до лікаря, в них це не працює. Як працює медицина окремо в Німеччині, ми про це зараз не будемо говорити. Ми зараз говоримо виключно з точки зрізу профілактичних оглядів. Тобто, що Німеччина як така робить для своїх громадян, щоб вони були здоровіші. Треба почати з того, що кожен німець має соціальну медичну страхівку. Наприклад, беремо проект на себе. Ти знаєш, скільки ти щомісяця своєї зарплатні витрачаєш на охорону здоров'я? Я не знаю. Я не знаю. Це якийсь відсоток від Це якийсь зарплатні. відсоток від зарплатні. Тобто, якщо Я не середньостатистичного німця ми зупиняємо на вулиці і кажемо: Ганс, привіт, скільки ти платиш державі щомісяця, щоб ти міг прийти собі огляд? Ганс знає, точно. І це правда. І він знає, що донедавна він платив 7,5%, зараз ця сума доходить до 10%. Що і незважаючи на це, чи це Ганс, чи це Крістіан, якщо Ганс заробляє умовно 5 тисяч євро, він заплатить щомісяця 500 євро на систему охорони здоров'я. А Крістіан заробляє, ти ведеш? зараз скажу, 3 тисячі євро. Мені цікаво, скільки заробляють німці. Він заплатить 300, але на виході, що меркантильно. але на виході і в Ганса, і в Крістіана будуть однакові умови. Ось, але Умови медичного обслуговування. Умови медичного обслуговування. Але на цьому історія їхніх профілактичних оглядів тільки починається. Тому що німці, вони вміють рахувати, і це показує їхня стабільна економічна система. Значить, вони зробили великий аналіз, і вони побачили, що якщо всі пацієнти застраховані, відповідно, вся інформація про здоров'я твоє і всього населення є, і вона є доступною для людей, щоб зібрати якийсь аналіз і зробити висновок. І вони приймають рішення наступні. Вони створюють бонус-програму. Що таке бонус-програма? Це суперкласна річ, яка заохочує до проходження профілактичних оглядів. Заохочує кого? Заохочує громадян. От умовно, там беремо знову ж таки цього Ганса, йому 20 років. Ганс відкриває скриньку або відкриває електронну пошту, і в нього на пошті лист. Добрий день, Ганс, вам виповнилось там умовно 20 років, ми пропонуємо вам зробити огляд в таких-то лікарів, відвідати спортзал, зробити такий курс по здоровому харчуванні. Якщо ви зберете дані, що ви були в цих лікарів, що ви відвідуєте спортзал, в кінці року вас чекає бонус. Бонус сягає від 100 до 150 або 200 євро щороку. Але купити довідку... Ну, я не знаю, чи шанси є якісь такі, щоб Думаю, можна було що ні. купити. Я теж думаю, що в німців немає шансу. Але це все працює. Тому що коли я шукала дані, коли ми з тобою говорили, що практично 500 000 українців помирає від серцево-судинних захворювань. В нас в Україні населення плюс-мінус 40 мільйонів. В Німеччині населення 82 мільйони. В Німеччині при кількості населення 82 мільйони людей помирає 340 тисяч людей від серцево-судинних захворювань. Тобто в них країна в 2 рази більше з населенням, ніж наша, і помирає менша кількість людей від серцево-судинних захворювань. Значить, профілактичні дії, які вони активно зараз застосовують, працюють. Вони, звичайно, є доля в тому, що вони піклуються про здоров'я своєї нації, але вони, звичайно, все рахують. І вони рахують, що гроші, які витрачені на профілактичні моменти, забезпечать збереження коштів, які вони б мали витрачати на лікування якихось важких захворювань. Угу. Крім того, правильно я чую, що є якась така навчальна робота. Тобто спочатку ти привчаєш оцю умовно молодого Ганса вчасно звертатися і отримати ще від того якийсь там бонус, а потім навіть коли він бонус не отримує, він вже звикає, так? Це звичка. Вчасно звернутися, вчасно обстежитися. Це як норма. Ну, це як звичка, і це як вимоги кожного року. Страхова компанія тобі дає умови договору, і це як одні з умов договору.
І зараз, от я недавно спілкувалася зі своїми друзями, які живуть вже в Німеччині більше 10 років. Вони кажуть, що в них навіть кожного року ця програма щодо запобігання захворювань, що кожного року вона розширюється. Що одного року це були тільки, наприклад, вчасно проведені профілактичні огляди. Наступного року додалося вже, що якщо ти ще відвідуєш спортзал, в тебе буде фізичне навантаження, що знижує тим самим ризик якихось серцево-судинних епізодів, ти можеш одержати ще більший бонус. А якщо ти впродовж року знайдеш час і відвідаєш 3-тижневий курс по healthy food, то ти ще будеш мати додатковий бонус. Тобто створюються всі умови, щоб цей Ганс і будь-хто інший був максимально свідомий і медично грамотний. Я не знаю, наскільки це правильно казати, напевне, використаємо тут зараз це. Давай так з практичної точки зору, німці дуже практичні люди, так? Якщо він буде здоровий, я потрачу на нього менше грошей. Абсолютно. А чому це не працює в нас? Як ти думаєш? Я думаю, що одну відповідь ми вже сьогодні одержали. Ми не знаємо, скільки ми витрачаємо на систему охорони здоров'я. Ми це взагалі не контролюємо. Ми це не контролюємо. В нас трошечки зовсім інша система. В нас з цих дурнуватих, дурацьких моментів Радянського Союзу була практика, що лікарня була в кожному малесенькому місті. Доступ до доступ до медичного працівника був дуже легкий. Ти прийшов, постояв в черзі, або не постояв, і вдень, і вночі. Лікар і це мусить врятувати тебе. Тут ще окремий такий аспект цього. І, відповідно, оця вся система наша, яка працює, вона була створена для того, щоб забезпечувати, знову ж таки, це лікування. А профілактичні огляди, як ми вже сьогодні поговорили, вони були для довідки. Довідку здали відділ кадрів, все, можна продовжувати працювати. Ніка, дивись, ми частково сьогодні вже підняли цю тему найбільшої оцякій кількість людей, яка не проходить профілактичних оглядів через страх. І ми розуміємо, що покоління наших батьків і наших вже сформоване на цьому страху, і лікаря, середньостатистична вікова категорія наша, буде боятись. А ми можемо з точки зору психології якось вплинути на те, щоб оцього страху в наших дітей не було. Щоб вони вже виростали новими, таким зовсім новим поколінням, яке не боїться йти просто так до лікаря, щоб переконатись, що він здоровий. Перше, що можуть зробити батьки з дитиною, це почати працювати з собою. Як мінімум, починаючи зі своєю тривожністю. Тому що коли мама з ось таким виглядом каже, що нам треба піти до лікаря, і все там буде добре, то точно добре не буде. От же дитина фіксує, що точно щось буде готується щось небезпечне. Абсолютно. Тому, по-перше, треба працювати з тим, як ти відносишся до цього лікаря, до цього процесу, що сьогодні ми підемо туди. Або, ще моє улюблене, веде дитину до стоматолога і розповідає, а я, коли була маленька, мені рвали зуб. Боже, мені так було боляче. Це був найстрашніший день мого життя, але в тебе все буде нормально. Навряд чи дитина вже буде готова. І потім дитина, я не хотіла, і вона не любить лікарів. Та ні, вона не любить лікарів, тому що ти їх не любиш, тому що ти сама до цього не готова. Починай працювати з собою. Круто. Так? Починай трошки змінювати свій погляд, що в тебе був такий досвід, мені дуже жаль, це погано, ти це приймаєш, ти з цим живеш, але ти хочеш показати дитині щось трошки інакше. Так, ти хочеш запропонувати їй інший досвід. Краще, однозначно. По-друге, теж, оці розмови в сім'ї. Боже, ці лікарі, тільки гроші їм треба. Знов, зараз підемо, залікують, знов. Що, куди до лікаря? Не треба до лікаря, слухай, я зараз, тобі випишу вітаміни. І дитина, вона ж весь час циркулює у цьому просторі. Так? Вона теж розуміє, що лікар – це щось таке не дуже приємне до контакту. Тому, другий пункт, слідкуйте над тим, що ви транслюєте своїй дитині, коли ви говорите про лікування, здоров'я і так далі. Супер. І третє, почніть щось робити, почніть діяти з якоїсь, ви доросла людина, ви можете організувати процес. Власне, не тоді, коли дитина захворіла, їй погано, ви викликаєте швидку і ви кудись її тягнете. Ви можете почати просто, давай сьогодні підемо до лікаря, ви можете підібрати якусь поліклініку, лікаря, це може бути приватна клініка, може бути державна клініка. Ви можете придумати якусь історію, давай підемо тебе, лікар просто послухає, подивиться, коли дитина ще здорова, не тоді, коли вона в стресі і її треба тримати. Коли дитина здорова, спробували, познайомилися, погралися в лікаря, фонендоскопом і чимось, послухали, подихали, а тепер пішли, ти отримаєш морозиво, і для дитини вже відкладається, що процес походу до лікаря, це якась така цікава, нормальна історія.
Так само я Супер. практикувалася зі своїм сином, коли ми ходили до стоматолога. Спершу ми декілька разів просто туди ходили. Він просто дивився, грався з кріслом і чистив зуби там якісь умовні іграшці, і просто отримував смаколик і йшов звідти. І так ми повторювали декілька разів, поки він сам не захотів покататися на цьому кріслі. Так? Ймовірно, якби я привела його тоді, коли вже в нього були проблеми з зубом, і його треба було б там тримати і Це якось була б моя змовляти. суперстрашна історія дитинства. Абсолютно вірно. Угу. Тому треба починати думати над тим, як я відношуся до цього і як я можу змінити це відношення своєї дитини. Якщо ви батьки і у вас є маленькі діти, будь ласка, створіть максимальні умови для того, щоб дитини не проводилась асоціація лікар зло, лікар страшно, лікар укол. І ще в мене одне є таке величезне прохання. Не лякайте дитину лікарем. Не кажіть, що коли вона нечемна, ти зараз підеш до лікаря, я тебе відведу до лікаря. Тобто не формуйте з 3-річного чи 2-річного року оцю вже модель. Є лікар, він поганий, і ним я тебе налякаю, і в цю хвилину дитинка стає чемна тільки, щоб не йти до лікаря. Ніка, але вже от ми подивились нас сьогодні батьки, і вони зрозуміли, що треба будувати відносини лікар-пацієнт довірливий, лікар не ворог, лікар друг. Але є вже ж батьки, які сформували оцей образ лікаря, що це поганий, ним можна покарати дитину, налякати дитину. Що робити тоді батькам, коли вже цей образ сформований? Можливо, почати пробувати щось міняти, а знову ж таки, починаючи зі зміни в собі, коли я розумію, чому я так роблю своєю дитиною, навіщо я так роблю, що я робив неправильно, прийняти те, що я помилився, і це нормально, а зараз я спробую зробити інакше. І тому я би пропонувала, так, зі свого досвіду, почати розіграти таку цілу історію під іншим кутом. Тобто сказати, ти боявся лікаря, це було дуже погано, а давай спробуємо, щоб це було добре. Але я перепрошую, що секундочку переб'ю тебе, якщо, наприклад, все-таки навіть дійсно був цей поганий досвід, тому що ми знаємо, що далеко не кожен педіатр є емпат, якщо взяти з точки зрізу не педіатрія Києва і великих міст, а якихось чуть-чуть менших, чи приватних клінік. Навіть наших друзів, які живуть десь далі від якихось таких столичних великих міст, в нас же є багато історій, коли іноді дуже сумно було і хотілося поїхати туди до того лікаря і розказати про якісь там моменти деонтології. Якщо вже справді відбувся, тобто якщо це не мама винна, просто що справді дитину готували, дитинка була готова, що вона йде на огляд, і тут лікар поводиться якось дуже неправильно. Теж лякає уколом, операцією і так далі. Знову ж таки, потрібно дорослим бути дорослими і брати відповідальність за себе і за свою дитину. Звичайно, якщо це є гостра ситуація, так? Дитина там втрачає свідомість, якийсь запущений процес, то там вже не доводиться говорити про якусь емпатію, там розмова йде про тут і зараз негайно. Виживи. Ми це відкладаємо, цю ситуацію. Якщо ми говоримо про таку якусь буденність нашу, то ти дорослий і ти можеш вибирати. Ти вже не маленький, коли тебе привела мама до цього дяді, він тобі не подобається, мама сказала: стій, дихай, підніми. Так не має бути. Ти можеш вибирати для своєї дитини іншого лікаря. От ти сама прийшла, ти бачиш, дитина не має контакту, лікар не може його знайти. Так, для цього потрібен час. Так, вибачте, я забула сказати, що над тим треба працювати. Треба виділяти час для своєї дитини, для себе, для того, щоб піти до якогось лікаря, спробувати, сказати: бачиш, це було добре, а давай пограємося вдома в лікаря, а давай ти будеш лікарем, а давай ти мене послухаєш. А потім, якщо лікар не підійшов, піти до іншого. На жаль, немає жодних таблеток. Зробіть дитині 1, 2, 3 і все у вас буде добре. Почніть з усвідомлення своєї помилки. Скажіть дитині: ти був лікарем, це було дуже страшно, мені дуже жаль, що так вийшло, але може бути по-іншому. І спробуйте запропонувати новий досвід. Так, вірогідно, що за все дитина буде абсолютно протестувати, але кожен, знаючи свою дитину, може знайти до неї підхід. Ви ж можете переконати дитину, коли вам щось дійсно треба? Насправді так. Це стосується маленьких дітей. Але є окрема категорія людей, дуже цікавих людей, які називаються підлітки. Так, в сучасній вже психології це діти з 10 років, це молодші підлітки, і це вже досить сформовані особистості для того, щоб сказати ні
я не піду з тобою, мені не потрібні твої заохочення, я цього не хочу, мені це не цікаво, я цього робити не буду. І переконати підлітка, змусити його піти, це справді може стати проблемою. І ось тут, на цьому етапі, треба батькам трошечки зняти свою корону владики, який, значить, зараз вирішить за дитину, що їй робити. І поговорити з дитиною про те, що а як би ти хотів, як ти бачиш от лікаря, як ти хотів би з ним поговорити, про що б ти хотів йому розказати. А я не хочу говорити лікаря, бачити його От, не наприклад, хочу. важлива тема, там, підліток, візьмемо дівчинку і гінеколог. Ну, якщо, наприклад, візьмемо, добре, 15 років, 16 років, мама хоче, щоб дитина якось комфортно почувала. Мама бачить, що вона не може про щось, якісь теми говорити з дитиною, дитина стидається, але мама турбується про її психологічне таке статеве здоров'я. Можна подбати про дитину таким чином, що знайти гінеколога, такого, як ти кажеш, емпата, емпатичну людину, яка поважає підлітка, яка бачить в ньому особистість, яка бачить проблеми, не якісь там дитячу єрунду, а вона бачить в цьому дійсно якісь процеси життя. І мама зводить свою дитину, підлітка, і окремо цього лікаря. І вони починають контактувати між собою. Тобто дитина обходить цю фігуру мами і вже довіряє професіоналу. Тобто ти маєш на увазі, що мама відпускає дитину сама в кабінет до лікаря, не присутня там, чи що ти зараз маєш на увазі? Я маю на увазі, що мамі треба знизити свій контроль і Мгм. розуміти, що вона не контролює вже все в житті дитини, Угу. але навчити її контактувати з професіоналами. І дитина вчиться грамотності медичній, там, психологічній щодо себе. Вона намагається щось зрозуміти про себе, про те, як вона сформована, про те, чому зараз її не цікавить навчання, а хлопці, чи що робиться з її тілом, чи якісь психологічні проблеми. Відповідальність батьків – це навчити дитину контакту з професійними людьми, які можуть відповісти на ці питання, на які не можемо. Ми не батьки, ми не суперсила, ми не можемо забезпечити дитині все. От тут треба заспокоїтись і сказати, а от далі ось тобі класний лікар, ось ти, вирішуйте свої питання, а я почекаю. Це щоб уникнути цього моменту, коли дитина починає сама шукати собі якихось людей, щоб відповісти на якісь запитання, стикається не з професіоналами, і наслідки можуть бути дуже різні і неприємні. І знову вона не прийде до мами і не скаже, мам, тут таке сталося, що я тепер не знаю, що робити. Далі дитина залишається з цією відповідальністю на собі, і процес зовсім не якогось навчання матері і приведення до чудового контакту з лікарем. А чи ще можна якісь виділити такі фактори, які, можливо, якимось чи прикладом можуть батьки давати свої... Чудовий приклад, Мгм. завжди класний приклад, не якась там зірка, сусідка, друзі. Коли дитина рутинно, буденно бачить, що мама каже, у мене зараз сесія з психологом. І це нормально. Коли вона каже, у мене сьогодні профілактичний огляд, я йду здавати кров, хочеш зі мною? Ні, не піду. Ну, хочеш, просто посидиш зі мною поряд. І коли вийде з кабінету, здавши кров, не буде казати, о, Боже, побудь зі мною, бо в мене такий був стрес. А вийде, скаже, о, класно, пішли прогуляємося. Коли мама сама в чомусь зацікавлена, щось читає, щось розповідає дитині і сама активно контактує з лікарями, з собою, з спеціалістами, то це завжди, навіть якщо не в моменті, не сьогодні дитина теж скаже, я так хочу, але мине якийсь час, і дитина зафіксує цю модель як нормальну поведінку. Слухай, ну ми наче так для себе зрозуміли, що наше завдання зараз максимально допомогти нашим дітям створити світогляд. Спершу собі, завжди. І, ти знаєш, ну, в мене немає. В мене є реально чітко, в зв'язку з тим, що я працювала з онкологічними пацієнтами, я кожного року роблю профілактичні планові огляди відповідно віку. Тому і зараз я би хотіла, щоб максимальну кількість людей навчити, порекомендувати. Оце таке, що турбота про себе – це класно. Турбота про себе – це не тільки зовнішній вигляд, гарний одяг, хороші, я не знаю, якісні там прикраси, а що це і здоров'я, і воно має домінувати в цьому списку. Але погодься, що важливим фактором ще
Мгм. уникання цих всіх контактів з лікарнями, є певна ступінь недовіри до лікарів. Оце поняття, що тебе зараз залікують, що якщо хвороби немає, обов'язково знайдуть, що щось погане відбудеться, а зараз я ніби нормік. Давайте ми зробимо вигляд, що нічого не відбувається. Ну, ми не можемо вже зробити вигляд, що нічого не відбувається, тому що є цифри, які просто вони не говорять, вони кричать вже. Допустимо, є захворювання, які забирають найбільшу кількість життя у всьому світі, і Україна не виняток. На першому місці це серцево-судинні захворювання, на другому місці це онкологічні захворювання. І ось, якщо взяти, скільки в середньому втрачає людина за рахунок виникнення серцево-судинного епізоду, який призвів до смерті, це 20 років. 20, тобто якби вона не захворіла, вона померла б на 20 років пізніше? абсолютно. Якщо взяти, наприклад, скільки років оцих втрачає середньостатистичний громадянин Польщі, це буде близько 10 років. Тобто вже різниця є, хоча б між нами і Польщею є таке, наче споріднене харчування, Я не можу тобі тут не бачення. сказати не тільки про профілактику, це важливий момент. Ти просто зачепила болюче питання серцево-судинна хірургія. Дуже важливий момент профілактувати це все, дуже важливо, вчасно звертатися, але оця наша ментальність обожнює нас, українці, коли в тебе болить серце, чи в тебе там німіє рука, чи вже задишка якийсь час. А ти такий, ну, Боже, зараз лікар, я не хочу. Подзвоню куму, кум каже, давай вип'ємо коньяк, все поможе. Це не смішно. І оці всі процеси, які затягуються, будь ласка, не чекайте, що щось зникне само. Це не дощ, який пройде, це не якийсь катаклізм. Якщо ви вже відчуваєте якийсь дискомфорт, краще обстежтеся. Так, ви потратите якусь кількість грошей, часу, ви зустрінетесь з переживаннями, ви зустрінетесь з якимись неприємними ситуаціями, власне, внутрішніми. Так, ви мусите подолати цей страх, але зробіть це. Зробіть це, тому що статистика показує... заради 20 років життя це варто зробити. І один день мати якісь суперхвилювання, але ти знаєш, що ти тим самим можеш собі забезпечити продовженість, тривалість свого життя. Це важливо. Абсолютно. Моя практика кардіохірургічна – це більшість абсолютно пацієнт, який, в принципі, нормально себе почував, щось трохи йому там тако кололо, і при обстеженні судин, коронарографії ми бачимо ураження, які в найближчий час приведуть до інфаркту. Це в кращому випадку, якщо пацієнт звернувся вчасно. А якщо він так ходив, щось йому кололо, потім він ліг спати і не прокинувся, це дуже сумно і дуже страшно. Особливо страшно тоді, коли ти усвідомлюєш, що ти міг на це вплинути. Розумієте? Важливе розуміння є того, що є процеси, на які ми вплинути не можемо. Так? От є Сусід наш. Якщо брати масштабно, так? Це війна, це епідемія коронавірусу. Це, знаєте, це можна метафорично порівняти з тим, як через вулицю пробігає стадо слонів, і якщо ти вийдеш туди, ти нічого не зможеш змінити і зупинити. Так, в цій ситуації, в часи якогось глобального процесу, ти можеш тільки перечекати і подбати про себе. Але ми часто своє життя, свою хворобу, свій якийсь дискомфорт, ми порівнюємо до цього умовного стада слонів, наче ми нічого не можемо з тим зробити. Але ні, справа в тому, що ми можемо. Ми можемо вплинути і привернути увагу на себе вже сьогодні. От вже прямо зараз подивитися і подумати, я ж можу подбати про себе. Дуже важливо ці поняття розділити. Щось глобальне, на що я вплинути не можу, і ось я сьогодні, і відповідальність за моє життя і здоров'я на мені. Ти віриш, що українці зможуть змінити свій погляд на профілактичні огляди? Я не дуже люблю перекладати відповідальність себе на якісь глобальні оці погляди. Українці змінять. Я вірю в себе, і я вірю в кожного з нас, і я вірю в кожного, хто зараз нас дивиться, і якийсь процес міркування відбувається в вашій голові. Тому я вірю в те, що ми зможемо стати нацією, яка дбає за себе, коли кожен з нас почне піклуватися про себе сам.
Абсолютно погоджуюсь. Ми б не створили з тобою цей Добре, проект. я в це вірю. Ми б з тобою не створили цей проект, тому що проект він не просто ми зустрілись і поговорили. Проект створений для того, щоб ви знали, що максимально якісно, коротко, недорого, іноді дорого можна зробити найближчим часом, щоб запобігти або ранньо виявити певне захворювання. А про це ми будемо говорити в наступному епізоді.